ці бомбардування, розриви снарядів, відчуття страху, коли чуєш літаки. Єдиною державою, яка у цей складний період для Грузії прийняла рішення включитися в операцію з допомоги у евакуації мирного населення, виявилась Україна. Перед самим перевалом дуже багато було загиблих людей. Прямо лежали. Не як штабілями. У гвинтокрила Мі-8 є броня. Ставиться, аби екіпаж зберегти. Це такі броньовані листи. Спочатку політали з ними, а потім прибрали, бо так більше людей можна взяти. Просто виконували обов'язок і все. Так що буде загроза життю, то я навіть не представляв.